Судові засідання у справі генерал-майора Віктора Назарова тривало понад 5,5 років. І ось остаточний вердикт Верховного суду, який не підлягає оскарженню. Високопосадовець не винуватий у загибелі українських військових, а справу проти нього необхідно закрити через відсутність складу кримінального правопорушення. Після цього рішення, взагалі, я не знаю, кого з посадових осіб можна притягнути до відповідальності саме за те, що сталося протягом 2014-2015 року. Літак з українськими десантниками бойовики збили в ніч з 13 на 14 червня 2014 року. Загинуло 40 військовослужбовців та 9 членів екіпажу. Хто винуват? Звісно, винуват Назаров. То, що він не слухав нікого, сам себе робив. Не хочу плохого думати, хочу тільки за хороше думати, надіятися. Що непродажне все. У березні 2017-го Павлоградський райсуд визнав генерал-майора Віктора Назарова винним у краху літака Іл-76. Його засудили до 7 років за ґратами. Слідство дійшло висновку, що саме він, попри дані розвідки, віддав наказ летіти. Та Назаров свою провину весь час заперечував, тож оскаржував вирок в апеляційному суді. Я в цьому ланцюжку із 10 або 15 осіб, напевно, що є. Але хай слідство встановить цих 15 осіб, і слідство повинно йти таким шляхом. Подія, катастрофа. Перша особа, порушив чи не порушив екіпаж, друга особа, хто безпосередньо керував, третя, четверта, п'ята, шоста і так до кінця. 11 грудня 2020 року Дніпровський апеляційний суд відхилив скаргу генерал-майора і залишив вирок Павлоградського суду незмінним. Проте Віктора Назарова це не зупинило, він звернувся до Верховного суду України. І виграв. Потерпілі, по суті, я з ними розмовляв, вони в шоці від цього, однак я їм казав, що я вас попереджував, що можливо і такий варіант, тим більше вони знають, що є заява в Європейського суду з прав людини, тому опускати руки нема смислу. Наразі постанову Верховного суду відправлять до ЄСПЛ. Ще у 2016 році частина потерпілих подали скаргу до Європейського суду з прав людини щодо неефективного розслідування обставин збиття літака Іл-76. Рішення, яке нині ухвалила найвища судова інстанція України, тільки підтверджує цей факт, каже адвокат потерпілих. Валерія Бовша, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.